Спочатку ми ніби гралися. Він показував, як непомітно витягти з кишені гаманець або вирізати лезом кишеню. Навчав нас, як краще підступити до своєї жертви, як відвернути її увагу. Нарешті настав час продемонструвати свої здібності на практиці. Першим завданням було обчистити самого Льоньку. Півдня ходили ми всім гуртом вулицями міста, товклися на базарах, я мав витягти з льончиної кишені гребінець, а Йосале – паспорт. Я із своїм завданням не впорався. Гребінець Льонька ховав у верхній кишені піджака, і мені ніяк не щастило непомітно дотягтися до неї. Зате Йосале зробив неможливе. Разом з паспортом викрав у нього ще й кишеньковий годинник фірми «Буре», який Келлер носив на алюмінієвому ланцюжку від шомпола німецької гвинтівки. І дуже ним пишався. Виявивши, що зник годинник, він не на жарт засмутився. Не міг навіть припустити, що це справа рук меткого Йосале. «Ну, рудий, ти даєш», – щиро здивувався Льонька, одержуючи назад свого годинника. «Ніколи б не подумав. Молоток, з тебе вийдуть люди». Йосале вже давно не називали на його справжнє ім'я. Хлопці з Євбазу навіть не знали його. Для всіх він був рудий. Це прізвисько міцно пристало до нього через руде волосся і ластовиння на обличчі. Трохи згодом Льонька Келлер вирішив перевірити на ділі нашу здатність очищати чужі кишені. Для мене обрали об'єктом бабу-самогонницю, яка торгувала на розі Степанівської вулиці. Операцію було продумано до найменшої деталі. Передусім ми простежили, куди баба ховає гроші – в кишеню фартуха, що під лейбиком. Домовились діяти так. Льонька підійде до прилавка прицінятися і попробує на смак самогон, а ми з Йосале тим часом стоятимемо позаду торговки. Кинемо їй під ноги недопалок цигарки, наче збираємося підібрати його. Вона, певна річ, нахилиться подивитись, що там під прилавком. Тоді Йосале штовхне її, а я висмикну з-під лейбика вузлик з грошима. Так усе і відбулося. Я дременув у найближче підворіття, стискаючи в руці вузлик з хусточки, який обпікав мені долоню. За брамою віддихався і, спокійно проминувши прохідні двори, опинився аж на Безаківській вулиці. За кілька хвилин ми всі зустрілися на бульварі. Льонька витяг з кишені штанів півлітрову пляшку самогону. Коли баба заметушилася, озираючись на нас із Йосале, він устиг поцупити з прилавка пляшку. Їх там стояло штук 8. І швиденько розчинився в натовпі. Я віддав Льонці вузлик з грошима і весь тремтячи почав розповідати, як мені вдалося це зробити, хоч він бачив усе на власні очі. До півночі не міг я заснути, згадуючи про свій перший злочин. Здавалось, що мене розшукують по всьому місту. Ось зараз постукають у двері і заберуть у жандармерію. А звідти поведуть на Бесарабську площу до Шибениці і накинуть на шию зашморг із табличкою «Кишеньковий злодій». «Ти чого й досі не спиш?» – занепокоївся братуха, коли повернувся додому і побачив, у якому я стані. «Чи бува не захворів?» Я йому нічого не відповів. А назавтра Йосале виклав у деталях Відькові про мій дебют. Братуха завів мене до кімнати і вперше в житті віддубасив так, що я не міг вийти на вулицю. Під очима набрякли великі синці. «Якщо це ще раз повториться, я задушу тебе своїм...»
Тільки відтоді кумир євбазівської шпани перестав проявляти до мене інтерес. Просто не помічав, проходячи мимо. А Йоселе і надалі водився з Келлером. Він виявився його найздібнішим учнем. Став не тільки зразковим кишеньковим злодієм, а ще й опанував блатну мову. Шикав і цакав, як і всі хлопці з їхньої компанії. Навіть лаявся не по-нашинському. Забачивши німця, цідив презирливо посміхаючись: «Шидак Муца». Місцем його промислу був, як правило, трамвай, що бігав від вокзалу до сінного базару. Йоселе працював по-дрібному, просто як любив повторювати Льонька Келлер, аби не втрачати практики. Ти брив переважно запальнички, цигарки, хоч траплялося, що приносив і кишенькові годинники. Всю здобич віддавав увечері Келлеру, вихваляючись своїми успіхами. І той підбадьорював його. Одного разу заліз до кишені навіть румунові і витяг срібний портсигар. Портсигар настільки сподобався льончиному озброєносцеві Шивану Іце, що той виміняв його в нього ж за фінський ніж. З цього все й почалося. Йоселе немов підмінили. Він носив ту фінку з собою, не розлучався з нею і вночі. Гострив, чистив, удосконалював. Щоб лезо ножа глибше встромлювалося в ціль, розжився у Петра Івановича на свинець, виготовив з нього тонку пластинку і вмонтував її між половинками ручки держака. Тепер фінка летіла, мов стріла, на далеку відстань, принаймні з 5 метрів, влучала в дерево і входила в стовбур так глибоко, що доводилось докладати зусиль, аби витягти її звідти. Найулюбленішою розвагою Йоселе стала гра у ножик. Перемогти його не могли навіть дорослі хлопці. Гра ця дуже проста. Креслять на землі велике коло, розбивають круг на кілька секторів, залежно від кількості гравців, і відвойовують один у одного територію, жбурляючи в чужий сектор ніж так, щоб він уп'явся з торчма. Причому лінія нового наділу чужої землі продовжує пряму від леза і має стикатися з кордоном твого сектора. Якщо ж помилково влучиш у свою землю, одрізаєш її суперникові. Йоселе влучав фінкою у найтоншу смужку круга. А що з ним відмовлялися грати, за кожний програш треба було розраховуватися грошима, розважався в такий спосіб сам, годинами спрямовуючи ніж в одне і те саме місце. Сусіди по двору, зачувши, як Йосела довбає ножем землю чи дірявить лезом кору дерева, невдоволено кидали: «Немає спокою від цієї базарної шпани». Розділ 23. Антін Іванович. Спілкувалися нею в базі переважно російською мовою з київським акцентом. Київський означало подільський, а на Подолі здавна мешкали переважно євреї. Після евакуації і гітлерівської операції «Бабин Яр» в окупованому Києві євреїв уже не стало. Але подільський акцент у місті залишився. Хоч міська газета видавалась українською мовою, навчання у школах проводилось також українською, українською виголошувались усі повідомлення, друкувались об'яви, спілкувалися в установах, в будинку управліннях, однослово, українська мова стала офіційно державною, навіть нові гроші називались українськими марками. Та більшість корінних киян, як і раніше, розмовляли переважно російською з подільським акцентом. Влітку я зрання виходив на Євбас з відром води, набраної з крана на Степанівській вулиці, де ми тоді мешкали, і стояв біля входу на базар, вигукуючи: «Кому води холодної?»
Але головним чином це був базарний люд. Ті, що прибули з центру щось купити або продати, хоч траплялися і звичайні перехожі. Один з таких випадкових звичайних перехожих мені запам'ятався. Високий, худорлявий, аж надто інтелігентний на вигляд. Завжди при кроватці і у піджаку, а то бувало і в капелюсі. І ще, він звертався до мене виключно українською мовою і не нашинською, якою розмовляли селюки з довколишніх приміських селищ і слобідок, а вишуканою, дещо загадковою для мене. Зокрема, вживав такі вирази: «О, сьогодні дуже файна в тебе вода», або «То ти вже справжній легінь, якщо сам тягнеш таке цебро». Він ніколи не випивав кварту до дна, але розраховувався за воду щедро, кидав мені кілька монет. Я вважав його своїм клієнтом. Водою торгували і інші хлопчаки мого віку, однак він підходив тільки до мене. Мабуть, тому, що я йому теж завжди відповідав українською мовою. Одного похмурого дня, коли попиту на воду не було, і я вже збирався однести відро кварту додому і податися мандрувати базаром, раптом переді мною постав цей дядько. «Бачу, сьогодні покупців у тебе не вельми. Та ж день неспечний». Постояв біля мене і почав розпитувати, хто я і звідки. Я відповідав на його запитання. Треба ж якось згаяти час. Все одно робити нема чого. Аж ось він запропонував: «Ходімо, пригощу тебе пиріжечком, а потім прогуляємося містом. Кажеш, що ти киянин, то мав би знати своє рідне місто». Я зрадів. Мерщій позбувся відра і кварти і рушив за ним. Їсти мені завжди хотілося, і було цікаво, чим же він мене почастує. «Що тобі купити?» – несподівано запитав він. Я аж закляк на місці. Зранку не мав у роті і маківки, а тут таке: «Що тобі купити?» Недовірливо підвів на нього очі. «Я з вами нікуди не піду», – категорично заявив я, враз пригадавши, що саме на Євбазі полювали взимку на дітей подільські людожери, яких потім німці повісили на Бесарабці. «А я тебе нікуди і не запрошую», – спокійно відповів незнайомець у капелюсі із краваткою. «Просто бачу, що ти зголоднілий, тож перш ніж прогулюватися містом, треба підкріпитися». І тут у мене зринула думка. «Підемо до тієї огрядної тітки, що продає гарячі страви по той бік Євбазу, біля Бульварно-Кудрявської вулиці». Це була жах, яка свердлива жінка. Ми всі її боялися. Взимку вона чаклувала над казанами з гарячим борщем, м'ясом і картоплею, що парували на металевих триногах. Таких кухарок на базарі було троє. Вони мешкали на Борчагівській вулиці, за колишньою нафтобазою, що згоріла в перші дні окупації. Привозили зрання на великому візку свої казани і розкладали під ним багаття. Харчувалися в них переважно пани з тугими гаманцями. Якось ми з хлопцями спробували були поцупити в неї кілька рум'яних пиріжків. Це Льонька Келер підбив нас на це. «Нумо, ти чапай, це до мене, відволікай її, а родий, це до Йосели». Тим часом вихопить кілька свіженьких пиріжків. Разом і підобідаємо. Не бійтесь, я стоятиму поруч. Я, минаючи повз неї, випадково зронив запальничку і нахилився її під ноги піднімати. Хвойда, так ми її звали між собою, звісно, підступила до мене, а хлопці тут же схопили з дерев'яної таці кілька пиріжків. Однак вона миттєво зреагувала на їхні дії і врізала по голові Льонці.
Я ступав слідом за інтелігентним дядьком, а Хвойда скосо спостерігала за мною, думаючи, що я збираюсь потрусити його кишені. Та побачивши, що дядько взяв мене за руку, змінилась на обличчі. Тепер це була неприхована цікавість. «Купіть оцього пиріжка», – показав я на тацю з випіком. Говорив навмисно голосно, щоб мої слова чула Хвойда, бо зупинився не біля неї, а навпроти, де торгувала її конкурентка. Хвойда осатаніло блимнула на мене очима і відвернулася. «Дядько купив мені аж два пиріжки з капустою, і я гордовито на очах здивованої євбазівської шпани рушив за ним у мандри по Києву. Ми дісталися до Софіївського собору. Дорогою він не раз зупинявся біля будинків, щось пояснював мені, хто їх зводив, кому вони колись належали, та мене все це обходило. Я обережно відкушував маленькими шматочками пиріжечок, отримуючи від цього незвичну насолоду. Це ж треба, мене персонально пригостили. Та ще й таким делікатесом. Другий пиріжечок лежав у мене в кишені штанців. Його тепло я відчував на нозі вище коліна. Спочатку вирішив задовольнитися одним пиріжком, а другий зберегти для Йосели. Похвалитися. Бач, які в мене знайомі. Пригощають смачненьким. Та коли ми з дядьком опинилися на подвір'ї Софіївського собору, досі я тут ніколи не бував, і він почав мені розповідати про історію цієї споруди, про Ярослава Мудрого і таке інше, рука моя мимохідь занурилась у кишеню, і пальці так само мимоволі відшматували гостренький окраєць ще теплого пиріжка. Невдовзі від того випіку не залишилося і крихти. Після тієї прогулянки я зрозумів, що мій знайомий знає про Київ набагато більше, ніж я, корінний мешканець столиці. Та зрештою я ніколи цим і не цікавився. Не було ні часу, ані вчителів, які б могли мені щось розповісти. Загадковий дядько-інтелігент ще не раз з'являвся на його базі у прохолодні дні. Знаходив мене, пригощав пиріжками і водив по історичних місцях Києва, захоплюючи, розповідаючи про події далекого минулого. Кожна така подорож ставала для мене цікавим відкриттям. Він пояснював мені назви вулиць, якими я бігав по кілька разів на день, та, виявляється, нічого не знав про них. Скажімо, вулиця Безаківська названа на честь київського генерал-губернатора, за часи якого було відкрито рух на нашій залізниці. Басейна дістала свою назву від басейну, що був споруджений на Бесарабці ще минулого століття. А вулиця Караваївська носить ім'я видатного київського лікаря, який прожив на ній усе своє життя. «А як вас звати?» – поцікавився я одного разу. «І звідки ви так добре все знаєте?» Ми якраз ішли по Володимирській вулиці між бульваром Шевченка і Фундуклеївською. Він зупинився навпроти світлого будинку, що здавна прикрашав цей квартал. «Ну, а чим знаменита ця споруда, ти хоч знаєш?» – запитав він, не відповівши на моє запитання. «Звісно, це музей Леніна», – гордовито проказав я. Він провів долоною по моїй голівці, погладив волосся. «Нещасне покоління», – мовив сумом, гірко посміхнувся і голосно додав. «Запам'ятай, синку, тут народжувалася самостійна Україна». Якийсь час ми рухались мовчки, відтак він нарешті відповів на моє запитання. «А звати мене Орест Іванович». Я гучно розреготався. «Хіба ж буває таке ім'я? Арешт? Вас що, заарештують?» Дядько з
Антоном Івановичем. Востаннє ми з Антоном Івановичем прогулювалися по місту вже десь восени. Він розповідав мені про стародавній центр Києва, про Великий вал, Десятинну церкву і Золоті ворота. На розі Володимирської і Прорізної вулиць назустріч нам ішла якась жіночка з квітами в корзинці. Антін Іванович покинув мене біля сухого фонтана навпроти зруйнованої брами колишніх Золотих воріт, підійшов до тієї жіночки, щось їй сказав і повернувся з букетиком диких троянд. Коли ми наблизились до оперного театру, він дав мені цей букетик і наказав: «Підеш он до тих дверей, то службовий вхід у театр, і покладеш цей букетик на приступку. А я чекатиму тебе на розі вулиці Пирогова». Я трохи здивувався, але виконав це незвичне доручення. Через деякий час, коли ми вже повернули з Пирогова на бульвар Шевченка, я не стримався і запитав: «А навіщо було залишати квіти на приступці?» «Там загинула чудова людина, борець за Україну. Може, колись ти дізнаєшся про нього?» «Та навряд чи». Біля Євбазу ми розсталися з Антоном Івановичем, і відтоді я його більш ніколи не зустрічав. Розділ 24. Постріли, що уривають життя. Осінь того року затрималась недовго. Дні стояли погожі, безвітряні. Як і літньої пори, Євбаз починав вирувати зрання. Першими прибували селяни, залишали коней біля смердючої річки Либідь, забрудненої стоками з нафтобази і довколишніх приватних будинків на Борщагівській вулиці. Вони займали ряди з боку Шулявки, а то й торгували там же з возів. Ближче до центру базару розкладали свій товар місцеві торгівці залізячим, утворюючи прямо на землі довжелезну розкладачку. Біля них купчилися продавці з рук. Вони пропонували на продаж або в обмін на продукти одяг, вироби з кришталю, порцеляну, речі домашнього вжитку. А вже за ними на так званому подільському кутку збиралися крикуни. Тут можна було купити цигарки, тютюновий папір, сахарин, всілякі дрібнички, хитрі пристосування, саморобні обручки, брошки, гудзики, голки, наперстки і крадені речі. Крикунами їх прозвали за те, що на цьому кутку стояв найбільший галас. Кожен вигукував, що він продає. «Голки, голки! Найцінніші, найміцніші, найгостріші в Києві голки! Німецький сахарин! Кому сахарин? Найсмачніший у рейху!» Або таке: «Дивовижний еліксир чистоти виведе найбрудніші плями на вашому одязі і у вашому житті». У кожного товар був найкращий, найсвіжіший, найпотрібніший. У вільний час, коли не було чого робити, я любив зупинятися на ринку в трьох місцях. З північного боку Євбазу, там, де взимку жінки розпалювали вогнища під величезними казанами з їжею, і тут же розливали в миски і тарілки борщі, супи, накладали картоплю з підливою. В теплу пору з'являвся бородатий дідок, інтелігентний на вигляд. У капелюсі і залощеному, певно, колись гарного викрою піджаку. На плечі в нього сиділа чорна ворона, а в руках він тримав довгасту скриньку з паперовими конвертиками. Це був місцевий ворожбит, який передвіщав людям світле майбутнє. Навколо нього завжди юрмився натовп, головним чином жінки. Лише за один український червонець в нього можна було придбати чарівний білетик, що його витягне дзьобом розумна ворона. Скільки надій світилося в очах нещасних удів і знедолених матерів.
той, про кого ви турбуєтесь, невдовзі подасть про себе звістку. Ви припустились помилки, але все скінчиться добре. Отримавши таку невизначену відповідь, жінка відходила від дідуся ворожбита, полегшено зітхаючи. У всякім разі, ні в кого не погіршувався настрій. Дехто дякував старенькому за приємну звістку, на що той відповідав. «Це, кажу, не я, а посланець неба», і показував на ворону. Другою визначною постаттю на Євбазі був жебрак Абдурахман. За що його так прозвали, невідомо. Він сидів між рядами, де торгували самогонкою, виставивши на показ куксу відтятої ноги, і трусився, наче крізь нього пропускали електричний струм. Вечорами ми часто спостерігали, як п'яного Абдурахмана тягла додому його дружина. Вони мешкали з нами на одній вулиці. Він покірливо шкутельгав поруч неї на дерев'яній нозі і вже не здригався, не крутив головою. Людина як людина, хіба що інвалід. Але таких у місті чимало. Казали, ніби Абдурахман до війни був крадієм. Промишляв переважно в поїздах і, якось тікаючи від переслідувачів, невдало зістрибнув на ходу з-під ніжки вагона. Тоді йому і відрізало ногу. А корчив з себе паралітика тільки на базарі, граючи на публіку, щоб перехожі кидали більше грошей у його картуз, що лежав поруч. Увечері він усі ці гроші там же й пропивав. Але грав свою роль як справжній актор. Бувало, перестрівши його на вулиці, коли він після похмілля поспішав на Євбас, ми, дрібна шпана, оточували його і просили: «Дядьку Абдурахмане, покажіть нам припадочного. Покажете, га?» Він сторожко озирався в різнобіч, не бачить його сторонні, і тихо казав: «Пригостите цигаркою? Тоді покажу». Ми пригощали і мало не падали від сміху, дивлячись, як він ураз закатував до неба очі і починав весь час труситися, стогнучи баранячим голоском: «Пожалійте нещасного каліку!» Та найдовше я затримувався біля веселуна, точильника дядька Пилипа. Він стояв зі своїм нескладним дерев'яним верстаком на подільському кутку. І так само, як усі довколишні, весь час щось вигукував. На відміну від інших, його приповідки були віршованими. «Точимо ножі, власні й чужі, складені й крадені». Дядько Пилип був одноногий. Він спирався спиною об стіну будинку, встромляв у зашморг важеля точильного верста та дерев'янку, що правила йому за ногу, і пильно дивлячись крізь товсті скельця круглих окулярів у металевій оправі на сокиру чи ніж, які тримав у руках, викрикував: «Несіть ножі різні, сталеві й залізні!» У своїй віршованій рекламі він ще раз змінював слова – запрошував приносити йому і ножі, і ножиці, і сокири, і бритви, а рими зберігав ті самі – різні, залізні, складені, крадені, ножі чужі. Біля нього часто бачили Юрка Петрушу, тому хлопці висловлювали припущення, що, можливо, ці рими йому складав наш базарний поет. Весело крутилися круги точил, великих і меншеньких. Від них сипались на всі біч іскри, а дядько Пилип голосно наспівував: «Сокири з провінції, точу за червінція. Сталь булатна, точильня платна. Хто скупий на гроші, не має лез хороших». Ми з братухою обійшли базар, як завжди придивляючись, що сьогодні ходове, чи багато мила і цигарок. В обід Відько мав зустрітися з Андрієшем і одержати від нього чергову партію товару. Отже, завтра буде і для мене робота. А поки що можна поштовхати.
податки стали нестерпними, доводилось підвищувати ціни на послуги, а це відштовхувало від нього клієнтів. До всього ж, він по кілька днів не виходив із запою. І тепер основним годувальником їхньої сім'ї залишався Миколка. Він уже розклав свій товар і з задоволенням смоктав самокрутку, випускаючи з рота дим колечками. На розстеленому мішку лежали молоток, фуганок, зубило, обценьки, наждак, лищата, стамеска, ножівка, свердла, мітчики, гайкові ключі, струбцина, підвіски, а також усілякі гайки, кільця, засувки, навіть цвяхи. Гвинти, шурупи, клепки, дротики, форсунки і, звичайно, саморобні запальнички, коліщатка і пружинки до них. Миколка тупцював на місці, скоса позираючи на свій прилавок. «Як житуха, Чапай?» – звернувся до мене. «Вдома є що їсти?» – підморгнув каштановим оком. Це було його звичне вітання. Коли Миколка кайло підморгував мені, я одразу згадував його неприємну витівку, що в перші місяці окупації. Ми з Йосиле тоді тільки потроху призвичаювались палити, аби не так хотілося їсти. Якось ми сиділи втрьох на лаві у скверику. Кайло випускав кільцями з рота тютюновий дим, пронизуючи одне колечко другим. Демонстрував перед нами свою майстерність курця. Ми заздрісно дивились на нього. Раптом Миколка таємниче зиркнув на мене і запитав: «А ти бачив, як випускають дим крізь вуха?» «Ні», – щиросердно здивувався я. «Хочеш, покажу?» «А вже ж», – загорілися ми з Йосиле. «Покажи, Колю, ну покажи». Миколка взяв мене за руку і проказав: «Тільки дивись уважно». Кайло зробив глибоку затяжку, я уп'явся очима в його вуха, і в цю мить він устромив запалену цигарку мені в руку. Рубець від того недолугого жарту ще довго зберігався на моїй долоні. Коли ми проходили повз гурт людей, що оточили фокусника, Льонька Келлер підкликав до себе Відька. Останнім часом картярів на базарах притиснули, і фокусник перекваліфіковувався на іншу гру – мотузок. Гра ця, на перший погляд, примітивна, однак підступна. Тримаючи в долоні обидва кінці довгого мотузка, фокусник пальцем другої руки закидав зашморг таким чином, що вервечка лягала на землю, утворюючи вісімку з двох петель. Виграє той, хто встромить палець у петлю, яка вхопить його зашморгом, коли смикнуть мотузок. Секрет полягав у тому, як саме Яшко фокусник скине зі свого пальця вісімку, піднявши його вгору чи опустивши вниз. Увага гравця, звичайно ж, була прикута до петель вісімки, тому на палець фокусника ніхто не звертав уваги. Я посміхнувся, дивлячись на чергову жертву фокусника. Секрет цієї гри знали всі завсідники Євбазу. Відько свиснув мені, і ми втрьох подалися до виходу. Льонька Келлер розпитав братуху про нашу колишню сусідку з будинку в Михайлівському провулку, пані Алочку. Виявляється, Юрко Петруша прохопився йому про те, як видерив у мене за безцінь полотно якогось художника, а потім через свого знайомого перепродав його за солідну суму в комісійному магазині. І Келлера зацікавила наша сусідка Volksdeutsch. Відько розповідав йому про той будинок. Він розташований поміж двох дворів. Дістатися до нього можна з обох боків провулка, з центрального і чорного ходів. Льонька попросив показати йому той будинок. Ми піднялися на Володимирську, пройшли через внутрішній двір, бо біля центрального парадного стояв поліцай. Відько спитав було, навіщо все це треба Льонці, але той мав...
Як і домовлялися, потім ми побачилися з братухою на Бесарабці. Та він улагоджував якісь справи з Юрком Петрушею. Тож дісталися додому вже аж під вечір. І лише назавтра дізналися про те, що Йоселе застрелили. Як це сталося, ніхто не бачив. Стара асірійка, що сиділа у своїй будці на розі Євбазу і Шевченківського бульвару, де продавала ваксу, шнурки і підкови на чоботи, і чистила щітками взуття перехожим, розповідала, як зненацька почула постріл з пістолета, підвела голову і побачила на протилежному боці бульвару рудого хлопчика, що лежав на тротуарі, розкинувши руки. Німецький офіцер, котрий вистрелив у нього, озирнувся і пішов далі. «Мабуть, – казала вона, – малий злодій наблизився до німця, збираючись залізти до нього в кишеню. Але той розгадав його намір, вихопив з кобури пістолет і покарав злочинця. Однак я в це не вірив. Не за роками кмітливий Йоселе навряд чи наважився б обкрадати німця та ще й офіцера. Фріців ми боялися. Тим більше, що Льонька Келлар не раз попереджав нас, своїх учнів, кишенькових злодіїв. Робити цю справу треба дуже обережно, і, боронь Боже, потрапити на очі німецьким військовим. В цьому відношенні вони безцеремонні. Порушників закону розстрілюють на місці. Навіть за те, що обережний загалом Йоселе все ж таки наважився поцупити у румуна срібний портсигар, він одержав від пахана Келлара прочухана і суворе попередження – окупантів не чіпати. Скоріше за все, Йоселе впізнав у тому офіцері свого образника – пихатого фриця, котрий минулої зими так жорстоко познущався з нього в нужнику подвір'я нашого будинку. Він довго готувався до зустрічі з ним. Щораз спрямовуючи лезо своєї небезпечної фінки в кору дерева, хлопчина бачив перед собою спину ненависного гітлерівця, який став для нього ворогом на все життя. Мріяв відплатити йому і за себе, і за смерть матусі, і за недолю окупованого міста. І, напевно, ця зустріч відбулася. Важко сказати, чому вона закінчилася для нього так трагічно. Можливо, в останню мить рука Йоселе здригнулася і кидок виявився неточним. Ніж не влучив у спину кривдника. А може німець, інтуїтивно відчувши небезпеку, несподівано обернувся, і фінка пролетіла мимо. У всякім разі, оглядаючи тіло загиблого, фінки при ньому хлопці не знайшли. А він з тим ножем ніколи не розлучався. Труп пролежав на тротуарі аж до вечора. Рідкі перехожі обминали його, боячись зупинятися. Невідомо, що скоїв цей неповнолітній злочинець. Перед настанням комендантської години на місці події об'явився Петро Іванович зі своєю тачкою. Про смерть Йоселе його сповістив Микулка. Не виймаючи з рота заслиненої самокрутки, він мовчки поклав маленьке тіло на двокулку, прикрив його рядном, упрягся в тачку і повільно рушив. За Євбазом піднявся вгору по Дмитрівській вулиці, прямуючи на Лук'янівку. Хто б міг подумати, що остання путь Йоселе пролягатиме тією ж вулицею, що й його матусі, тітоньки Лізи. Петро Іванович одвіз його на єврейське кладовище, викопав там уночі могилку і поховав на самоті, без свідків і без адреси. Просто закопав у землю серед одновірців. Смерть Йоселе глибоко вразила Петра Івановича. «Це ж треба таке», – задумливо казав він, повернувшись додому на підпитку. Його весь час тягло на той Євбаз, наче відчував, що там на нього чекає загибель. Єврейське дитя загинуло на єврейському базарі. У цьому є що.
йшов на базар, купував пляшку самогону, лягав у майстерні на йосилові нари і смоктав у переміж то самокрутку, то самогон. Пив і не закусував. Але наступного дня відходив і знову брався до роботи. Тепер же на нього наче щось знайшло. Напивався і плакав. Так йому було шкода йосили. Згадував, як той допомагав йому свердлити форсунки, виточував ключі, підганяв денця запальничок. Дивно, але цей похмурий, замкнутий у собі чоловік так прив'язався до вуличного зайди, рудого Шибайголови. А через тиждень ми ховали кумира шпани з Євбазу Льоньку Келлера. Його відчайдушна команда вирішила пограбувати пані Алочку, яка переїхала до будинку фольксдойчів у Михайлівському провулку, звідки виселили нас із Відьком. Мешкала вона якраз над колишньою нашою квартирою. Таке саме розташування кімнат, тільки на третьому поверсі. У день смерті Йосили Льонька Келлер і розпитував мого братуху про ту оселю. Чи можна проникнути в неї через чорний хід, на якій відстані кухонне вікно від балкону наріжної кімнати та про інші деталі. Відько намалював йому план помешкання, показав, де розташована спальня хазяйки, де висять картини. До речі, згадаю про те, що коли ми жили там у перший рік окупації, вони з Миколкою Кайлом зняли в тій квартирі замок з дверей чорного ходу, що ведуть на кухню. Замок і дверні ручки були виготовлені з міді. Метал хлопці продали румунам, натомість Відько врізав зібраний ним простіший замок, до якого виготовив і відмичку. Про план пограбування квартири пані Алочки знали четверо – Льонька і його найближчі друзі – Іван Гриць та картярський фокусник Яшко. Власне, Келлер збирався викрасти лише кілька картин, що їх Юрко Петруша гарантував вигідно продати якомусь колекціонерові. Як розповів потім Яшко, єдиний, хто вцілів після тієї операції, до вилазки вони готувались ретельно. Іван з Грицем 3 дні почергово спостерігали за квартирою пані Алочки, коли хазяйка виходить з дому і коли повертається. Десь о 12-й годині дня по неї приїздило авто «Опель Капітан». В ньому, крім водія-солдата, сидів ще й німець-офіцер у мундирі. Алочка виходила з парадного, спускалася широкими мармуровими сходами у двір і сідала в машину. Поверталася додому вже після комендантської години. Точно встановити час хлопцям не вдалося, бо залишатися на вулиці о такій порі було небезпечно. Перший візит до фольксдойчки вони зробили вдень. Яшка залишили на шухері на дворі біля чорного ходу. Льонька Келлер з Іваном піднялися брудними сходами на 3-й поверх. Відчинили відмичкою двері на кухню і обстежили квартиру. Вибрали 4 полотна, найдорожчих, на думку Келлера, але виносити їх було найзручніше увечері, коли споночіє, щоб на вулиці крадіїв ніхто не бачив. У внутрішньому дворику, неподалік від чорного ходу, були розташовані підземні сараї, в яких до війни мешканці будинку зберігали дрова, картоплю, овочі і усілякий непотріб. Хлопці зазирнули туди, знайшли зручну комірчину, де можна було сховати крадені картини, щоб згодом забрати їх звідти. Домовились, що біля комірчини чергуватиме Яшко, фокусник. Він занесе туди полотна, а вранці вибереться на вулицю, і вони, як завжди, зустрінуться на Євбазі. Коли стемніло, Келлер з Іваном знову пробралися чорним ходом у квартиру пані Алочки. Гриць стояв на вахті у внутрішньому дворику. На випадок чогось він подасть умовний знак.
і пролунали пістолетні постріли. Очевидно, хазяйка цього дня повернулася раніше додому, ніж завжди, і до того ж не сама, а з коханцем. Івана застрелили прямо в кімнаті. Льонька Келлер вистрибнув з балкона. Третій поверх – це не так уже й високо. Та слідом за ним на балкон вискочив роздягнутий чоловік з пістолетом у руці і поцілив у Келлера, коли той вже підводився з землі. Переляканий Гриць кинувся тікати в сусідній двір, але куля наздогнала і його. Певно, німецький офіцер володів зброєю не гірше, ніж радянські ворошиловські стрільці. І лише Яшкові, фокуснику, пощастило. Він просидів ніч у підземному сараї, а на ранок прибіг напівживий на Євбас і розповів про те, що сталося. Більше ми його не бачили. Він зник з Києва. Льончиній бабусі вдалося ублагати комендатуру видати їй тіло свого онука. Хоронили Льоньку на Шулявському кладовищі. Бабуся була віруючою, тож відспівували новоприставленого за християнським звичаєм. Він лежав у збитій зі старих дощок труні з хрестом у руках і вінчиком на голові. Піп прочитав молитву, проводжаючи земного грішника в потойбічне життя. З цвинтаря на запрошення Льончиної бабусі ми завітали до неї. Її старенька хатина стояла аж на початку Борщагівської вулиці біля Брест-Литовського шосе. Коли хлопці з Євбазу повсідалися на лаві за столом у садочку і якийсь дідусь проголосив перший поминальний тост, бабуся розплакалась і повідала нам сумну історію життя свого єдиного онука. Льончин батько був учасником жовтневих подій 1917 року. Після встановлення радянської влади обіймав у Москві високу посаду та згодом його оголосили троцькістом і разом з дружиною, бабусиною донькою, розстріляли. Льоньку забрали на перевиховання до спеціального дитячого будинку для дітей ворогів народу. Кілька разів норовистий юнак пробував тікати з того закладу. Його ловили і жорстоко карали за це. Аж ось почалася війна. Вихованців спецдитбудинку повантажили у вагони, щоб вивезти у глибокий тил, у Сибір. Однак німецька авіація розбомбила ешелон з дітьми. Льонці вдалося врятуватися, і він таки опинився на волі. Спочатку переховувався інкогніто по селах, пробираючись до бабусі, єдиної рідної людини, що залишилася в нього. Коли ж німці окупували Україну, він нарешті дістався до неї. Перебування у спецдитбудинку погано позначилось на Льонці, скаржилась нам бабуся. Він дуже змінився, став вуличним, блатним, а колись був відмінником у школі. Малював, на нього покладали великі надії. Батьки мріяли, що їхній син стане художником. Бабуся розкрила нам ще одну таємницю. Гроші, які видобував на Євбазі всілякими шляхами Льонька Келлер, справжнє його прізвище старенька відмовилась назвати, він відкладав на пам'ятник, що його збирався таємно встановити своїм батькам на Байковому кладовищі, де поховані видатні люди української нації. Важко сказати, як би склалася подальша доля Льоньки Келлера. Але після його смерті змінилося і наше життя. На Євбазі з'явився новий ватажок – Сашко Баран з Подолу. Тепер усіх базарних фокусників і дрібних торгашів контролювала його шпана, тож нам там вже не було чого робити. Розділ 25. Пророцтво великого сліпого. У кожному місці є свої вуличні диваки. Здебільшого це душевно хворі люди, які нікому не заважають і тому вільно ходять поміж нами –